Places – місця. Farm – ферма. School – школа. Church – церква. Bookstore – книжкова крамниця. Library – бібліотека. Swimming pool – басейн. Cinema – кіно. Theater – театр. Museum – музей. Gallery – галерея. Bank – банк. Hospital – лікарня. Pharmacy – аптека. Police station – поліцейський відділок. Bus station – автобусна зупинка. Railway station – залізнична станція. Post office – пошта. Restaurant – ресторан. Bakery – пекарня. Supermarket – супермаркет. Hotel – готель. Airport – аеропорт. Park – парк. Zoo – зоопарк. Amusement park – парк розваг. Clothing store – магазин одягу. Підписуйтесь на нові відео.